Вітаю до вашої уваги вечірній випуск новин на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Разом з колегами зібрали актуальну та перевірену інформацію про ситуацію на фронті та події в Волині. Тож далі про головне станом на цю годину. Діти героїв просять, щоб тато їм снився. Ковальський священик похоронив 26 захисників. У Луцьку центральний проспект ремонтуватимуть до кінця року. Волиняни ефектно знищили ворожий танк. Українські захисники продовжують боронити нашу землю від російських загарбників. Епіцентром бойових дій лишається Бахмутський напрямок. Там сили оборони мають успіхи. На цих кадрах бійці 3-ї штурмової бригади вибивають росіян з позицій. На Лиманському напрямку останніми днями окупанти поновили штурми українських позицій. Ця ділянка лишається лідером за кількістю артилерійських обстрілів понад 500 за добу. Від російських атак страждають мирні населені пункти Донецької області. За добу росіяни вбили одного жителя області та 6 поранили. Під обстріл потрапили Курахівська, Мар'їнська, Часовоярська, Турицька, Костянтинівська громади. У населених пунктах пошкоджені десятки приватних будинків. Відомо про прильоти по сільгоспідприємству, медзакладах, бібліотеці, котельні та господарчій споруді. У Курську та Ростові-на-Дону росіяни будують масштабні комплекси для сортування і зберігання трупів російських військових, які загинули на війні проти України. Про це повідомили в українській розвідці. Попередньо у цих комплексах будуть пункти для проведення слідчих дій та досліджень над тілами, рефрижераторні склади з трунами та скорботні зали. Нагадаємо, що за минулу добу стало менше на ще 470 окупантів, 3 бойові броньовані машини, 15 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 32 безпілотники і не тільки. Волинь продовжує отримувати сумні звістки з полів бойових дій. Війна забрала життя героя з села Кутрів Берестичківської громади Леоніда Прокопчука. У червні йому виповнилося 55 років. Висловлюємо щирі співчуття близьким померлого героя. Підрозділи Волинської бригади тероборони мінуснули ще один ворожий танк. Бійці зробили це спільно з батальйоном Нацполіції «Захід». Аеророзвідники вистежили ворожу бронетехніку і оперативно передали точні координати артилеристам. Ті влучно поцілили у російський танк і знищили його. Нагадаємо, що це вже далеко не перша одиниця бронетехніки окупантів, які ліквідували наші волинські захисники. Ремонт центрального проспекту Луцька планують завершити вже цьогоріч. Про це на сесії Луцької міської ради заявив міський голова Ігор Поліщук. Нагадаю, що із понеділка 29 травня проспект Волі перекритий. Там наразі підіймають зливові решітки і готують дорогу до укладення другого шару асфальту. Орієнтований термін виконання цих робіт – 2-3 тижні в залежності від погодних умов. Тому орієнтуємося, що в червні проспект Волі для проїзду буде відкритий. Завершення повних робіт по проспекту Волі заплановано в цьому році. Окрім того, центральний проспект міста озеленять. Зокрема, в межах реконструкції планують висадити 180 дерев, 4 тисячі кущів, а також висіяти газони. На це вже передбачили гроші у міському бюджеті. До слова, виділять кошти й на поливальну машину, щоб рослини не загинули. Ми бачимо, що погода дуже суха, дощів фактично немає, і в найближчі тижні їх не продають, тому є необхідність придбати для нашого комунального підприємства парки і сквери поливальний автомобіль. При формуванні бюджету ми з вами передбачили 800 тисяч гривень, однак якісний поливальний автомобіль за такі кошти важко придбати. На сьогоднішній день в нашому комунальному підприємстві парки і сквери фактично один робочий поливальний автомобіль. Депутати рішення підтримали, а відтак за рахунок зменшення видатків на інвестиційні проєкти виділять ще 600 тисяч гривень на придбання поливального автомобіля. І про інші зміни до міського бюджету. Луцька громада ще з 2014 року оплакує захисників і, на жаль, трагічні звістки не перестають надходити. Від початку війни встановлюють пам'ятники полеглим воїнам на алеї почесних поховань у селі Гаражджа. Цю традицію планують продовжити. Необхідно передбачити 5 мільйонів гривень на встановлення пам'ятників та реконструкцію алеї почесних поховань в селі Гараджа,
для департаменту житлово-комунального господарства за рахунок зменшення видатків управління капітального будівництва на рахунок на реалізацію інвестиційних проєктів. Прошу підтримати цю зміну. Зараз літній період, ми будемо приступати до встановлення пам'ятників нашим загиблим героям. Міського голову депутати підтримали. Зауважу, що рішення про зміни до бюджету містить і низку інших пунктів. Зокрема, в результаті перерозподілу майже 1 мільйон гривень виділили на матеріально-технічне забезпечення військових частин. Ще 1 мільйон – на виплати одноразових допомог мешканцям у складних ситуаціях. І стільки ж на демонтаж незаконно розміщених білбордів. Більше 5 мільйонів витратять на ремонти у дошкільних навчальних закладах. 2,3 мільйони гривень виділять на встановлення відеокамер на проспекті Відродження в рамках проєкту «Безпечне місто». Також ми отримуємо субвенцію з обласного бюджету, це з державного бюджету, перепрошую, 6 мільйонів 584 тисячі гривень. Це на придбання житла для ветеранів війни. У Луцьку свою роботу може відновити дитяча залізниця. Луцька міська рада відновила перемовини з «Укрзалізницею» про те, щоб комплекс перейшов на баланс міста. Зазначу, що про закриття комплексу «Укрзалізниця» заявила ще у 2020 році. Відтоді йде мова про те, аби цю родзинку міста зберегти, передавши на баланс Луцька. І лише нині питання зрушило із мертвої точки та з'явилися перші результати. Луцьк отримав 2 вагони. Їхню передачу сьогодні на сесії ухвалили депутати. Це дозволить перейняти на баланс громади дитячу залізницю остаточно. Укрзалізниця в умовах війни мала дуже серйозні задачі, тому ці переговори були затримані. І результатом їх є те, що ті 2 вагони, які раніше нам передавати не збиралися, бо залізниця мала на них свої плани, тепер передають. Про видатки на утримання дитячої залізниці наразі не говорять, однак насамперед знадобляться гроші для благоустрою комплексу. В перспективі все ж не виключають, що родзинка міста стане прибутковою. Наступний сюжет про священника з Ковеля, настоятеля місцевого Благовіщенського собору. Людину, яка береже нашу історію та нашу українську ідентичність. Священик разом із прихожанами відбудували святиню, прикрасили церкву унікальною вишивкою, яку створили самі, та з перших днів повномасштабного вторгнення всіма силами допомагають війську. Більше дивіться далі. Благовіщенський собор у Ковелі здавна знають як українську церкву. Чимало людей саме так говорять і донині, адже назва ця передається з покоління в покоління. Перша згадка про храм датована 1505 роком. Настоятель храму Василь Мечко каже, незважаючи на окупацію поляків, німців, совєтів, церква та її прихожани ніколи не зрікалися своєї ідентичності. Це всі округи, все знають, чи там Радно, Кам'янка-Шиський, де, в якій церкві? Українські. Всі знають, що це. Він не має іншої назви, як українська, хоча це Благовіщенський собор. На архівних світлинах усі прихожани у вишитому українському вбранні, попри те, що його тоді забороняли. Храм кілька разів зачиняли під час воєн. У 1961-му там хотіли розмістити краєзнавчий музей, а потім музей імені Леніна. Дісталося приміщення спортивному товариству «Спартак». Тоді й знищили унікальну архітектурну пам'ятку і на її місці звели спортзал. Це були роздягалки і душові кабіни. З настанням незалежності України будівлю відреставрували та повернули вірянам. Люди добудували верх храму та зробили ремонт. Продовжити розпис церкви не дала війна. Але шарму та неповторності Благовіщенській церкві додає вишивка. Вона тут повсюду. Пасочка написана. Всі закладки в Євангеліях, які ми читаємо, всі закладки теж вишиті бісерами. Ну, всяко, не тільки бісерами, а всяко. Усе це справа рук самого священника, його сім'ї та прихожан. Традицію вишивки в храм приніс саме Василь Мечко. Адже вишиває ще з молоду ікони, рушники та вбрання. Купляти на ринку ти сорочку, ну, якщо ти сам можеш зробити, то нема, ну, як сенсу нема, нема логіки в цьому. Так само і дітям. Сподобалося щось, ставили за зиму чи за якийсь там проміжок часу і вишивали. Священник власноруч вишив десятки ікон. Більшість з них подарував, тому нам показує 2 перших своїх творіння. Скажімо, 2000-х, 2004-2005, ще не було стільки, скільки зараз є всякого. Ниток, бісерів,
і каміння, що можна приоздобити. Ну, але я думаю, що це не настільки важливо, там, камінням чи не камінням. Просто це для душі. Ну, ікона, яка б вона не була, на ікона. У нас має свій духовний зміст. Тепер отець Василь ділиться, що вишиває значно рідше. Зір впав, та й у час війни фокус інший – підтримка захисників. Церковна громада допомагає війську з перших днів вторгнення й донині. Останній автомобіль – це поїхав тиждень назад на схід. Збираємо зараз знову на соту бригаду. Прихожани плетуть сітки, збирають гуманітарну допомогу, купують необхідне та відправляють і цивільним, які постраждали від війни, і військовим на схід. Саме там зараз боронять українську землю їхні ковальчани. Майже кожна сім'я з моїх прихожан, хтось є на війні. І тому нічого виходу немає, як їм допомагати, бо це наші люди, це наші, які приходили сюди. Свого часу вони приносили сюди кошти, їхні дівчата, жінки, дружини, там, батьки, вони й далі ходять сюди, вони також приносять сюди кошти. І ми всі вкупу ці кошти і допомагаємо хлопцям. Відокремитися від держави, особливо в такий час, неправильно і неможливо, каже священник. Це один той самий народ. Якщо я українець, то я українець. І я християнин, який живе в цій Україні. І тому не може бути байдуже державі. Що робить церква? І церкві не може бути байдуже, як твориться держава. Ті, хто досі не усвідомив, що триває війна, або ж закривають на це очі, м'яко кажучи, дивують священнослужителя. Далі говорять, яка різниця, чи Росія – це братній народ, чи там молитися там, о здраві усіх. Оце саме важче, коли людина далі живе такою ватою в голові. Поки військові стоять на захисті батьківщини та боронять наше мирне життя, на жаль, є й втрати. Василь Мечко лише сам особисто похоронив у соборі 26 загиблих українських героїв. Найстрашніше, каже священник, бачити не покійника, а його рідних, особливо дітей. Коли ще маленькі діти, там, ну, років 3-5, вони ще не усвідомлюють, а от вік від 10 до, скажімо, до 16, ну, просто не можна дивитись на це, коли діти просто приходять, потім просять, щоб тато снився. Ну, це важко. Священнослужитель каже, щоб війна закінчилася якомога швидше, українцям треба об'єднатися, як у перші дні вторгнення, та допомагати Збройним силам. Фінансами, добрим словом, молитвою, вірою у допомогу Всевишнього і нашу перемогу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Не перемикайте і далі побачите про таке. У Луцьку будуть підземні контейнери для сміття. Стихійні сміттєзвалища на околицях вже є. Ягоди і гриби під забороною, волинські ліси заміновані. Прощальний вальс і останній урок для 11-класників. У Луцьку пролунав останній дзвінок. У Луцьку і на околицях міста стихійні сміттєзвалища. Їх виявили держекоінспектори на території Луцької та Підгайцівської територіальних громад. Під час рейду знайшли засмічення території у районі картонно-паперового комбінату та гаражного кооперативу. За результатами перевірки до Луцької міської та Підгайцівської сільської рад екологи скерують листи вимоги щодо ліквідації сміттєзвалищ. А тим часом у Луцьку планують звести ще один центр управління відходами. Розташований він буде на вулиці Соборності. Луцькі депутати вже погодили розроблення проєкту землеустрою ділянки. Нагадаю, перший такий центр запрацював минулоріч на вулиці Героїв Крут. Там можна відсортувати 14 фракцій сміття – пластик, папір, скло, побутова техніка, меблі, метал, одяг, будівельні відходи, рештки зелених насаджень і не тільки. Люди викидають побутову техніку стару поруч з контейнерними майданчиками. Люди викидають меблі, дивани, ліжка, матраци. Для цього потрібно їздити з маніпулятора, розбирати. Це додаткові витрати на підприємство, це додатковий час. Ну, звичайно, що воно створює непривабливу естетичну і санітарну обстановку. Тому буде далі мережа цих центрів управління відходами по місту розширюватися. Окрім того, у місті облаштують підземні контейнери для збору сміття. Перші такі будуть на вулиці Кравчука поруч зі сквером Героїв Майдану. Надалі ж підземні смітники планують зробити на територіях усіх прибудинкових територій, що перебувають у хорошому стані.
Встановити підземні контейнери не дорожче, ніж наземні, переконує міський голова. Втім, переваг для міста буде значно більше. По-перше, це естетична сторона, тому що більшість ємкості самого сміттєвого контейнера у нас знаходиться під землею. Зверху знаходиться лише невелика частина, так званий сміттєприймач. По-друге, це санітарія. Немає відкритої клишки, не розтягують тварини, коти, собаки, птахи – це сміття. Його не видуває вітром, безхатченки його не розносять. Таким чином у нас немає проблем, що біля сміттєвих контейнерів розкидане сміття і так далі. Розпочинається літній сезон, тож маємо нагадати волинянам про заборону відвідування лісів. Розпорядження начальника ОВА про заборону на відвідування лісових масивів Рада оборони Волинської області вела в дію в червні 2022 року. Обмежено відвідування мешканцями області лісових масивів з метою збирання дикоросів, грибів, ягід або тощо. Зокрема, мова про заборону відвідування лісів в Ковельському та Камінь-Каширському районах і частково у Володимирському та Луцькому районах. У військовій адміністрації додали, є у цих районах лісові масиви, які відвідувати безпечно. Про них найближчим часом повідомлять усім жителям області. Прошу, не ігноруйте попередження на в'їзд у ліса. Пам'ятайте, що значна частина прикордонних територій замінована. Бережіть, будь ласка, природу та своє життя. Дитина майже 5 днів у комі. У селі Гірники на Ковальщині 13-річний скутерист збив 11-річного велосипедиста. Аварія трапилася ще 26 травня. Удар був такої сили, що водія двоколісного забрали у відділення реанімації. Зараз хлопчик перебуває у комі, його стан важкий, розслідування триває. Поблизу Ковеля вантажівка збила велосипедиста, постраждалий у лікарні. Автопригода трапилася у вівторок 30 травня на дорозі Київ-Ковель-Ягодин у селі Воля-Ковельська. 46-річний водій вантажівки «Вольво» наїхав на велосипедиста 33-річного місцевого жителя. Постраждалого з тілесними ушкодженнями госпіталізували у відділення реанімації. Транспортний засіб поліцейські вилучили. Ще одна автопригода сталася на вулиці Володимирській у Луцьку. Сьогодні близько 9 ранку там зіткнулися позашляховик Land Rover та легковик Рено. За даними патрульної поліції, водій позашляховика не стежив за дорожньою обстановкою і не дотримався безпечної дистанції. Внаслідок чого врізався у Рено, який повертав на територію села Забороль. Водіїв оглянули медики, але від госпіталізації ці відмовилися. Чи винен водій позашляховика, буде з'ясовувати суд. Прощальний вальс, дзвінок і останній урок за партою. Сьогодні луцькі школи відпускають у доросле, для більшості студентське життя 11-класників. На одній з лінійок була наша знімальна група про останній навчальний рік в умовах війни, про плани на майбутнє і про батьківські хвилювання. Дивіться далі. Ми сьогодні будемо прощатися за 11-класниками. Прощатися з 11-класниками сьогодні будуть не лише першачки. І за двійки вже ніколи вас не будуть лупцювати. А й вчителі, дирекція навчального закладу та й загалом 18-й ліцей. Попереду незвідана даль, позаду батьківський поріг, розквітла калина за вікном, протоптана стежина до рідного навчального закладу. Останній дзвінок сьогодні звучатиме гучно. А останній шкільний вальс буде хвилюючим і для батьків. Хвилюємося. І для цьогорічних випускників. Хвилюємося, щоб гарно перед батьками не опозорити, щоб гарно станцювати. Під пісню гурту «Народженого в Луцьку» у вишиванках 11-класники закружляли у вальсі, який готували практично з минулого року. Цьогоріч 18-й ліцей, що на відродження в Луцьку, має 59 випускників. Навіть не віриться, що це вже 11 років минуло.
Які плани потім? Що будеш робити? Ну що, вступ, робота, діти, сім'я. Для мене, чесно вам скажучи, 11 років були веселі, цікаві, сповнені емоцій і незабутні. Школа привчила вчитися, як казав давньоримський філософ Сека, вік живий, вік учись, так що будемо вчитися. Це у нас такий перехідний момент в житті, в новий етап життя. Запам'яталися уроки, запам'яталися. Підготовка до екзаменів, напевно, найбільше зараз. Це хвилюючі моменти, але має бути все добре. Не можуть повірити, що 11 шкільних років позаду і батьки цьогорічних випускників. Які для вас були ці 11 років? Побудуєте власну різні успішну були. Долю. Будете і цікаві, і веселі, і останнім часом і сумні, і тривожні. На своїх але ніяк, і якось так, з Божою поміччю, мусимо закінчувати. Це була одна мить. Це була одна секунда, ми навіть не відчули, не побачили, як воно відбулося. Але насправді поряд росло ціле покоління і враження неймовірні. Останній раз ми вже тут фактично в школі. У нас вже донька, вона вже випустилася давно. Тому для нас сьогодні це більш хвилюючий день. Не менше хвилювань сьогодні в бабусь і дідусів випускників. Вихваляти своїх онуків у цей день не втомлювався ніхто. Хороша дуже дівчинка Лідія Сорока. Вона кінчила музичну школу, дуже гарно дуже грає на піаніно. Окрім вступу в омріяні виші, на бажані спеціальності, усі сьогодні бажали 11-класникам розвиватись і працювати у мирній Україні. Звісно, ми бажаємо мир, щоб скінчилася війна, мрія нині в нас одна. Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять, всім щасливо в світлу путь. А в щасливу путь, певнять випускники, вони підуть, підтримуючи один одного. Сумнівів, що після школи всі вони будуть, як і раніше, спілкуватися немає ніхто. У нас дуже дружний клас. Ми майже з першого класу всі разом, тому я не думаю, що щось зміниться. Такий дружній клас, ми кожного дня всі спілкуємося, переписуємось і на вихідних, і на канікулах, це і зустрічаємось. У нас дуже дружній клас. Ми завжди підтримували один одного, ніколи не покидали в біді. 22-й і 23-й навчальні роки, кажуть, у ліцеї були складними. Облаштування укриттів, організація дистанційного, а згодом і змішаного освітнього процесу, знайомство з учнями-переселенцями, організація навчання для дітей, що виїхали за кордон. 130 учнів у нас, 137 все-таки закінчують на екстернатній формі, але ми спілкуємося з батьками, частина з них, я думаю, за літо повернеться. Починали і закінчували урочисту лінійку традиційно державним гімном України. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще бережіть себе та підтримуйте наші Збройні Сили. Разом до перемоги!